Ветеранський простір «Сильні та незламні» з'явився у Барській громаді. Там переселенці, військовослужбовці, їхні сім'ї та родини загиблих чи безвісті зниклих захисників можуть отримати соціальну допомогу. З відвідувачами працюють волонтери та психологи, які надають необхідну підтримку. Про роботу ветеранського простору у Барській громаді розповість Тетяна Мандрика. Ваш ветеранський простір розпочав роботу з березня. Але розкажіть, звідки виникла ідея його створення? Виникнення і створення нашого ветеранського простору у Барській громаді – це наша спільна ідея. Завдяки тому, що наш міський голова Володимир Васильович Савелюк, наш депутатський корпус, корпус нашої Барської міської ради, обласний депутатський корпус, розуміння потреб, проблем ветерана і сьогодення, яке виникло на даний момент. Переймаємося проблемами і питаннями наших військовослужбовців. І тому ветеранський простір у нашій Барській громаді був створений саме для надання психологічної допомоги, підтримки для військових, їхніх сімей, осіб з інвалідністю, сприянням їхньої соціальної та професійної інтеграції, також створення умов для зняття соціальної ізоляції та покращення якості їхнього життя. Даний простір створений за підтримки фінансової, це ремонтні роботи, які були зроблені у даному приміщенні. І наповнення цього всього простору за рахунок грантової пропозиції від Міжнародної організації міграції в рамках проєкту «Шлях у стійкість» за фінансування Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Створення ветеранського простору Барської громади дозволяє ресоціалізувати ветеранів, згуртувати родини безвісти зниклих, тих, що знаходяться в полоні, і надати їм соціальний, правовий, психологічний захист і підтримати родини полеглих захисників, впровадити сучасні методики реабілітації. Дуже багато приділяється уваги до збереження світлої пам'яті про наших ангелів Небесної Сотні. В Барській громаді завдяки ефективній співпраці між приватними, громадськими, волонтерськими організаціями, підтримки і розуміння майже всіх родин нашої громади відбувається і проводиться робота із підвищення рівня психосоціальної підтримки ветеранів, родин безвісти зниклих і ті, що знаходяться в полоні. Хто може отримати допомогу від вашого ветеранського центру? Відкриті двері для всіх бажаючих, охочих. Це взагалом є ветерани, колишні військовослужбовці, їх понад 800 осіб. Це включаючи ветеранів АТО і ООС і їхні родини. Сім'ї загиблих, безвісти зниклих і ті, що знаходяться в полоні. Це понад 500 осіб. І діти відповідних родин, відповідної категорії, їх теж у нас понад 350 осіб. Як саме ви підтримуєте ветеранів, військових та їхні родини? У нашому ветеранському просторі організовуються і проводяться заходи з психосоціальної підтримки і допомоги. Зокрема, це влаштування воркшопів «Дозволь собі бути щасливим» для ветеранів і членів їхніх родин. Тренінги на тему профілактики і подолання тривожності і стресових станів. Це заходи для дружин полеглих героїв на тему «Птах Фенікс», техніка відновлення і збереження душі і тіла. Проводяться також соціально-правові послуги для захисників, захисниць та родин загиблих героїв. До нас звертаються ветерани, які хочуть змінити, надаємо їм інформаційну інформацію і створюємо профорієнтовні зустрічі для ознайомлення із можливостями і
відкриття власної справи, ознайомлення із діючими грантовими програмами, які існують зараз тепер у державі і якими можуть скористатися наші ветерани, змінюючи свою кваліфікацію, змінюючи і розуміючи те, що вони корисні, і громада дбає про них і не забуває про них. Проводиться також дуже масово, у нас проводиться робота із дітками родин військовослужбовців, родин загиблих. Це арт-терапевтичні заняття. Наш ветеранський простір існує досить таки недовго, але за такий короткий проміжок часу ми вже зробили деякі такі активні свої дії. Це, зокрема, було проведено 52 заходи, в яких взяли участь 270 дорослих і 432 дитини. Про роботу ветеранського простору в Барській громаді розповідала Тетяна Мандрика.